за будь-яких обставин. Усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе. Житомир продовжує святкувати. Позавчора – день прапора, вчора – день незалежності, і сьогодні день, коли грає улюблена футбольна команда. Полісся зустрічається з клубом, я б сказав, найхарактернішим навіть за персонажів, не знаю, Богдана Ступки або Роберто Де Ніро. Абалонь – амбасадор англійської прем'єр-ліги ВПЛ. Це жарт, але з великою часткою правди для тих, хто стежить за командою, хто цінує її стайл. І помиляється зараз, до речі, Суханов. Якось важкувато виглядає Сергій Суханов, як для 19-ї хвилини матчу. Закидання! 1-0! Олексій Гуцуляк та Олександр Назаренко показували нам статистику двох вінгерів. Перед початком цього матчу були дуже скромні такі цифри. Одна голова від Гуцуляка і один м'яч від Назаренко. Зараз вони виправили цю статистику. Дивимося повтор і радіє лавка Полісся. На перший погляд м'яч, який був створений, ну я б сказав, майже з нічого. Але знаєте, як кажуть, даремний чиряк не вискочить. Власне, на Гуцуляка. Гуцуляк чекає, допоки підтримає цю атаку Лукас Тейлор. Між ніг прокидує м'яч і ще один удар. Гуцуляк! І тільки Гуцуляк! А хто ще так вміє? Хто? В мене не вистачить пальців на руках, щоб порахувати. Просто пішки він пройшов перші 23 хвилини. Як колись це робили Кройф або Бекенбауер. Гол плюс пас від Олексія Гуцуляка за першу половину, першого тайму. Дивіться, що робить Гуцуляк. Божевільна ліва нога, божевільна. 26-та хвилина. Тарануха і Денис Теслюк. Два номінальних форварди. Руслан Черненко. Аут. Сергій Суханов. Аут. Знову помиляється Таліс Коста. Щось шалений брак. Ризиковано зараз трохи Карабіна, якщо не помиляюсь. Бабенко. Який пас! Бабенко видає зараз! 3-0! Олександр Назаренко. Фух, я не знаю, де він придбав цей тотем. Але те, що робить Назаренко на старті сезону, ну, те саме, що він зараз кутовим пропорцем, він робить в кожному майже матчі з кожним суперником. І я хочу сказати, що Бабенко видав, знову я зараз буду згадувати Йохана Кройфа, але в ютубчиків є нарізочка таких передач від летучого голландця. Грають, мені здається, зона плюс персоналочка. І є момент! Ух, я пам'ятаю, так Геннадій Литовченко колись забивав. Здається, збірній ДДР. Треба щось вигадувати. Вітанчук вигадує. Пам'ятаєте? Олександр Аліїв у вороті Драгеди забив такий м'яч. Цікаве рішення, але Волинець був абсолютно і тотально до цього готовий. І давайте чесно скажемо, що після того, як Макоана отримав цю травму, а тут що робить? Фантастика! Просто фантастика! Олександр Назаренко, другий хет-трик в другому матчі четвертого туру. Вкусив його Олександр Філіпов, напевно, якщо можна так сказати. Назаренко опинився в позиції зараз правого вінгера. Це знайома для нього звична позиція. І яка все ж таки швидкість у цього гравця. Просто спалахом він пронесе тут. Вочевидь, є персональні фани сьогодні на трибуні. Це найщасливіші люди з усіх, хто відвідав матч Полісся. Гуцуляк шукає можливість для передачі на Назаренка. Назаренка зараз дійсно, реально міг вибігати в чергове побачення з Федорівським. Як Назаренко відпрацьовує блискучий матч. Яка передача від Кости! Назаренко міг четвертий забивати свій гол на 52-й хвилині. Зупиніть його вже хтось. І бажано якимось легальним засобом. Олександр Назаренко зараз, ну, просто стоячки, проти нього захищався Данило Карась. Гуцуляк вже якісь трюки тут показує, але дуже може бути непогана контратака від Оболоні. Незручно було Грісьо
цей м'яч зупиняти. Так. Фу. А що ще може статися сьогодні за Болоню поганого, щоб вичерпати весь нефарт? Що? Не хочу наврочити. Абсолютно зрозуміло, що Грисіон не бачив в цій ситуації Таліса Косту. А зараз спілкування Імада Ашура і Бені Макуана. Так, ніжно посміхається Ашур. Класна передача від Смолякова. Пайшао лівою б'є. Ну, було важко покласти корпус, спрямувати цей м'яч туди, де немає Федорівського, ще й такий кут. Гуцуляк. Подача була в центр. Підбирає цей м'яч Леднів. Елегантна дрібна техніка від Богдана. Бабенка буде бити, він може це зробити. Хороший удар, не ризикує Федорівський. М'яч хоч і на Джабулані, але летів якось підступно. І відпрацьовує, як завжди відпрацьовує в цій ситуації Назарій Федорівський. Отже, приймак. Хороший удар. Але невелика проблема для Євгена Волинця. Подача кутового. Макона головою бив. А добивав тут Віале. Не лучив площину. Ще раз подивимося з відхиленням прямо в стилі Ейр Джордана зараз. Полісся здобуває 7 очко в 3 матчах. І, в принципі, це непогана заявка на лідеруючі позиції, враховуючи кризу Шахтаря, напруження Кривбасу, напружений графік. Ну, а це людина, яка сьогодні, як би так сказати, поетично, напевно, охопила місяця зубами. Це я, скоріше, про Олександра Назаренка, ніж про Імада Ашура. Якісна гра. Збентежений Валерій Ващенко, ми всі розуміємо, що ця низка результатів, ну, вона може мати певні наслідки. Хоча я ні на що не цікаю. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.